Коли ти бачиш дітей, які дивляться на тебе захопленими очима, так з любов'ю, з радістю, ну звісно, надзвичайні емоції ти переносиш, і ну це дуже приємно. Саме такий вир надзвичайно позитивних емоцій панував сьогодні у двох центрах тимчасового перебування переселенців на вулиці Єднання України та у гуртожитку медколеджу. До дітей у гості завітали супергерої, аніматори. Міська влада Кременчука разом з волонтерами докладає чимало зусиль, аби діти з родин переселенців почували себе у Кременчуці не тільки комфортно, а й радісно. За підтримки Кременчуцької міської влади в нас організовуються такі заходи для дітей в центрах внутрішньо переміщених осіб. На дітей очікує мультгерої, також це мильні бульбашки та морозиво. Спочатку впродовж двох місяців хлопці виступали у Харкові, збирали публіку у бомбосховищах, школах, метрополітені. Для того, щоб якось підбадьорити дітей, які були повинні сидіти на одному місці, ховатися та страждати від цього, що відбувається в нашій країні. Учасник колективу Михайло відзначає, з початком війни в Україні йому зовсім не хотілося продовжувати свою діяльність аніматора. Проте мама сказала – потрібно. Моя мама мені сказала: «Міша, а ти не хочеш поїхати кудись до дітей, зробити їм свято чи щось таке?» Я такий: «Мама, я не хочу більше займатися дитячою анімацією, все, хорош, ну я вже все життя її посвятив». А така: «Міша, надо». Я такий: «Добре, мама». Шоу-програма припала до душі харківській дітворі. Натхнені тим, волонтери вирушили в український тур «Щасливе дитинство України». Вони вже об'їхали 23 міста. Вирішили, що треба провести такі заходи не лише в Харкові, але й для всієї України, для дітей, які знаходяться в інших містах, для ВПО, переселенців, біженців. І вирішили зробити масштабний тур. Неабияку допомогу та підтримку харківським аніматорам надає колектив парку Горького. Вони допомагали нам організаційні моменти, апаратура, реквізит, костюми. І отак от ми почали свою діяльність. Дмитро з голубами, птахами миру, викликав захоплення у кременчуцької дітвори. Лейла та Мира зачарувалася різнокольоровими пташками. Мені подобається те, що красиво, весело. Я їх колись годувала, але на голову ніколи не сідали. Ми з моєю подругою брали голубий та жовтий, ми такі: «О, Україна!» І ми так і сміялися, і веселилися. Дорослі до того ж відзначають, що таке живе спілкування допомагає знімати стрес. Дуже мені подобалось. І з дорослим я отримав просто огромне удовольствие. Дуже добре, що коли животні взаємодіють з людьми, вони стрес знімають. Бетмен, людина-павук та зайка розважали дітей та смішили їх, влаштовували кумедні конкурси. Тож Максиму найбільше сподобалася акторська гра аніматорів. Більше всього мені сподобались актери. Це от Спайдермен, весело було. А професор Пузирьков презентував малече шоу мильних бульбашок. Діти вдячні всім організаторам за такий щасливий день в їхньому житті. Я дуже дякую, що сьогодні влаштувала таке свято. Артем Ребров, Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.